У Настасові Великобрезовицької громади попрощалися із 30-річним українським захисником Миколою Мурмілем. Чоловік народився у Тернополі, згодом сім'я переїхала у Настасів. Захищати Україну пішов у листопаді минулого року. Виконував завдання на східному напрямку. Був водієм, механіком парашутно-десантного батальйону Збройних сил України, розповів голова Великобрезовицької громади Андрій Галайко. Тут вже ходив потім в школу, ще закінчував Настасівську, одружився, створив сім'ю, народився синочок, працював. Ну, минулого року був призваний в армію, не тікав, не ховався, став на захист вітчизни. За словами Андрія Галайка, Микола Мурміль загинув під Сватовим на Луганщині. Грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного рідним загиблого вручив начальник групи Тернопільського районного центру комплектування майор Святослав Трущак. Похоронна процесія пройшла від церкви Вознесіння Господнього до хати, де проживав загиблий разом із сім'єю. Та я сказав вам, ви бачили мене, не віруєте. Усе, що мені даєтесь, буде до мене, і то до мене приходить, я не відкину. Я зійшов з неба не для того, що мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Поховали Миколу Мурміля на кладовищі у Настасові. Сьогодні по рахунку, це вже 6-го воїна я хороню. Микола, я вже говорю, це була дуже чуйна, доброзичлива людина, дуже добрий батько. Його синочок, отак я запам'ятала, коли бачила, постійно тримав батька за ручку. Він з ним і на майданчик, він з ним на спортивний майданчик. Всюди він більше ж з батьком ходив. І коли ми прийшли в хату, і сповістили про смерть. Володя це сприйняв страшно боляче і навіть не по-дитячому. На другий день, коли я відвідала сім'ю, він мені сказав: «Тьотя, перезвони, вони помилилися, оті воєнні вони помилилися. А коли я буду мати автомат, я тих ворогів всіх перестріляю». Мій тато вчився стріляти з автомата, і я навчився. Це були слова дитини. Він запам'ятався нам як дуже хорошою, щирою і доброю людиною. Микола був, як ми можемо засвідчити, зараз великим патріотом нашої держави, тому що він віддав своє життя за нас, щоб ми жили у вільній і незалежній Україні. У Миколи Мурміля залишилася мати, дружина та 6-річний син. Брат Миколи Дмитро також боронить батьківщину в лавах Збройних сил України. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.